Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми розглянемо важливий момент у Євангелії від Івана, де Каяфа, первосвященик, пророкує про смерть Ісуса. В Євангелії від Івана, 18 розділ, 14 вірш, написано: «Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. Ісус прийшов узяти на себе гріхи світу, тому коли прийшли його заарештувати, природно він захищав своїх учнів, кажучи: "Я ж сказав вам, що це я. Тож якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть". Щоб сповнилось те слово, яке він сказав: "З тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них". Але Петро, мабуть, пам'ятав своє слово про те, що готовий за Ісуса йти на смерть і у в'язницю, тому взяв меч і вдарив первосвященичського раба Малха і відтяв йому праве вухо. Тоді Ісус, торкнувшись вуха його, зцілив його, а Петру сказав: "Сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені отець?" Тоді воїни, тисяцькі юдейські, прибічники схопили Ісуса і зв'язали його. Учні його розбіглися, тільки Петро слідував здалеку. Відвели його до Каяфа, який був на той рік первосвящеником, і який проголосив: "Хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув?" Це він сказав не від себе, але бувши того року первосвящеником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. Нехай цей урок надихає нас на те, щоб у нашому житті проявляти ту ж саму любов і готовність служити іншим, навіть коли це важко. Пам'ятаймо, що Ісус став тією однією людиною, яка віддала своє життя за нас. І завдяки його жертві ми отримали спасіння. Нехай мир і благословення Господа супроводжують вас у кожному дні вашого життя.